Сьогодні ми знаходимося на Марамощині. Це колись одна Австро-Угорщина імперія. Колись Закарпаття було поділено на комітети, і це Марамоцький комітет. Недалеко від Сігата, ми знаходимося від границі, від Тиси. І тут унікальне місце – це веселий цвинтар. Марамощина дуже цікава для екскурсійного і Закарпаття, і Румунія. Тут багато музеїв, тут багато історичних таких будівель. Недавно ми побували на Вузькоколійці, і це дуже цікаво. При Австро-Угорщині це була єдина територія, і наші території, і Брустори, і інші села це заснували князі Довгаї румунські. Вони випасали худобу на наших полонинах, і ми зараз знаходимося дуже на цікавому місці. Це веселе кладовище. У Румунії таке у світі майже унікальне кладовище, того що воно викликає на інших кладовищах смуток, а тут веселість і радість. Того що Іван Петраш був такий художник, близько 100 років тому назад він почав робити надгробки і ховав, на надгробках писав веселі різні такі віршики і веселі такі сценарії. Це кладовище відноситься до спадок ЮНЕСКО. Румунія взагалі унікальна країна. Ми знаємо взагалі про Румунію як про графа Дракула, Трансильванія, але тут є багато відьом. У Румунії більше мільйона. Держава навіть боротися почала з ними, податки встановлювати, але вони були більш хитрі. Вони об'єдналися у таку гільдію, у організацію і наложили на президента і на його оточення заборону. Їхня діяльність була, держава не турбувала їх. І тут ще, що хочу сказати, що в Румунії дуже багато, це взагалі і музей багато є. Я зараз ми підемо на кладовище, тут і церква, яка дуже красива, і ознайомимося про ці факти і про все веселе кладовище. Вас запрошую на екскурсію. Продовжуючи свою екскурсію по цьому кладовищу, бачимо, що тут жінка яблука зриває і складає їх в ящики, там вівці, тут тісто замішує, напевно, любила в своєму житті випікати. Тут вчитель, напевно, або якийсь державний службовець на цьому пам'ятникові. І багато таких інших. Тут грає на флейті та багато таких інших цікавих фактів. Це дійсно охороняється державою, занесено у спадок ЮНЕСКО. Бачите, що люди дуже використовують всі якісь моменти. Тут солдат, мама його зустрічає, так розумію, тут коні, він, напевно, якийсь пастух, тут жінки працюють на полі з серпом, тут машина 1995, тут, напевно, є машина збила, тут лісоруб Цапінов так само, і все показує все життя. Зараз ми знаходимося, тут багато, бачите, надгробків, близько 800 є на цій території цього кладовища. А тут ще є дуже цікава церква, цікава архітектура і шпиля. Взагалі оздоблена, я так рахую, що це мозаїчна, з каменю. Дуже цікава ця церква. Ми зараз постараємося побувати тут всередині, показати деякі там життя і сцен є і на церкві. Взагалі бачимо, що дуже ухожено, того що тут багато туристів з багатьох країн світу
перебувають на цьому кладовищі. Давайте підійдемо ще тут, подивимося, а далі підемо в церкву. Бачимо тут, опять же, можемо подивитися різні сцени. Тут мама кормить своїх дітей, 40-й рік, 8-й рік. Або тут є також цікаві. Взагалі кладовище дуже унікальне і воно цікаве. Веселе, ну це архітектурна дійсно спадщина і дуже робота цього художника і Петриша, і його наступників. Дуже, аби це все оформити, потрібно дуже мати великий талант. І напевно, я думаю, що це все согласовують із ріднею. Бачимо, що тут теж в національному костюмі. Тут далі бачимо опять же лісоруб. Тут навіть місце, що Лондон, там вежа якась часами або щось таке цікаве. Багато цікавих тут таких можемо подивитися на цьому кладовищі. Види діяльності. Це діюче кладовище. Я ще раз наголошую, що продовжують ховати, але ціна більше 1000 євро, взагалі ціна дуже висока. Зараз ми на території кладовища, бачите, це всі дуже яскраво оформлені. І тут чимось хто займався під час своєї діяльності, під час життя, на кожному надгробкові показано. Тут і є віршик, це треба буде якось спеціально нам переводчик, аби перевести. Но я більш читав детально про це кладовище. Там, наприклад, є таке, що каже, якщо б я, якщо б свекруха не померла, то я б на цьому кладовищі стояла би свекруха і читала би на мову надгробкове. Або такі там цікаві, що тракторист каже, що писав, що я за свою діяльність любив хильнути за рулем, аби ви не повторили таку долю, як я повторив. Або там, що я все любив стояти за баром, за стійку бару і з чужими жонами каву попити. Ну, багато таких дуже цікавих таких надгробках. Ми зараз підемо, подивимося. Що хочу сказати, що на цьому кладовищі і хоронять і тепер ціна в межах 1000 євро. Крім того, бачите, що треба ще заплатити за надгробок. От цей пам'ятник, це місце, і потрібно коротше за все оплатити, і за хрест, і за все. І ціна досить виходить більше 1000 євро. Translate Google. Google Translate. Ну. Дивися, що от ми можемо це пройти по різні сцени. От тут пам'ятник, тут лісорубу, я так розумію, а тут є пояснення по цьому пам'ятникові, що чим він це займав. Тут людина, але це все з рідню согласовано, бо колись навіть писали, і церква була проти такого кладовища, і люди писали, навіть було таке в історії, що Чаушевського писали, щоб заборонили такі надгробні писати віршики і показувати діяльності цих людей. Бачимо, що але родичі були різні види діяльності. І це після того, я просто не договорив, що держава при Ніколаю Чаушевську дозволила, і це кладовище продовжилось. Тепер новий художник є, і я казав, що ціна відповідна по цьому кладовищу у євро. А тут бачимо, що на тракторі ліс тягає. Тут на цьому пам'ятнику жінка сапу на городі. Хто чимся займав і відобразив на цьому пам'ятнику. Тут бачимо, що Кросна
жінка, значить це вид діяльності була або пряде кужель, а далі тракторист. Там навіть весільна пара є, чи як там. Сюди, тут не місце. А тут вид діяльності у нас і на Закарпатті, лісоруби, клумпа називається. Це мірялася товщина деревини і звідси вимірювалася кубатура. Або далі можемо йти тут на слідуючому, що жінка дуже була богобойна, а це троїсті музики. Тут є, ну, самі бачите, що види діяльності кожної людини показані на тому. І до кожного пам'ятника тут є ще і віршик, веселий віршик. Я вам вже наголошую, які. На жаль, ми не можемо знайти якийсь переводчик, аби нам було. Музиканти, бачимо на цьому. Тут дуже цікаво подивитися по історичному. Тут вівці доять, вівчар, напевно. Тут пече якісь свої народна випічка, тут музиканти і так далі. Бачимо ззаді фреска. Я ще раз наголошую, що це церква, яка знаходиться на кладовищі, і вона також має історичну унікальну цінність для Мараморщини, взагалі для цього краю чудового. Колись це був один край, я ще раз Мараморський комітет і Закарпаття, верхня частина і Тячівщини, і у Чорного і Лопухового. Простори, вони входили у цей Мараморський комітет. Це в середні віки. Це територія була до Австро-Угорщини. Після того розпаду у 1919 року, коли се розпала Австро-Угорщина, тоді Румунія стала незалежною державою, далі стала і Чехословаччина утворилася, Закарпаття війшло наша частина до Чехословаччини. Далі після війни Закарпаття війшло до складу України. А історично на протязі багатьох віків воно входило до складу Австро-Угорщини. Бачимо, цікаво розмальовано різні сцени. Зараз бачимо, тут сцени є різні святих, так само, як в наших церквах, а тут є, видно, напевно, ця частина показана, розмальована. Це як людина, хто попадає в рай, а хто попадає в пекло. І дуже цікава така панорама цього. А на другій стороні бачимо святі різні, які поклоняються. Дуже красива розмальовка цієї церкви. Кожний, там є ваги, і гріхи міряються, я так розумію, як і тому життя наше оцінюється за хороші і нехороші справи. І хто піде, ви знаєте, Павло, Петро, вони спереду двері, і хто куди попаде за свої діяння в своєму житті. Пробуємо зайти до церкви. Церква діюча, тут проводиться богослужіння. Ми зараз знаходимося всередині, дуже цікава розмальовка. Я думаю, що дуже є що повчитися і нашим. Практично все розмальовано. Але я говорю, що за рахунок туризму можна дуже розвиватися. От так, якщо є на що подивитися, люди їдуть і можуть побувати у храмі. Різьба цікава, дивіться, тут теж можна змінити. Це все різьба. Тут, напевно, є і святі румунські, які відносяться до ліку святих.
Дивіться, як ця частина неба, як багато дуже релігійних персонажів зображено на стінах цієї церкви. Вже я дуже задоволений і також хочу сказати, що якщо хтось побуває у Румунії, на Мощині, є на що подивитися і дуже цікаво. Бачимо тут іконостас дуже цікавий. Я думаю, що він є цей іконостас сучасний, більш-менш. Я думаю, що початку ХХ століття церква так само, я думаю, що мінімум 100 років, в межах 100 років побудована. Дивіться, яка художня робота дуже високої якості. Ну, взагалі є на що це подивити. Тут бачимо, що історично і це кладовище, і ця церква, вона дуже цікава для туристів. Тут приїжджають з цілої Європи, так само як на Руську Колійку. Тут із Бельгії, з Голландії, із Франції, з усіх країн Європи. А це тут мощі, напевно, якогось святого румунського, так як у наших церквах. Народ, тут є і патріархат румунський, патріарх свій, народ віруючий у Румунії. У 1990 році цей режим був знесений. Я пам'ятаю, ми напередодні революції їздили у Румунію, і це була досить така закрита країна, і диктатура дуже була сильна. Але народ диктатора скинув. Тепер Румунія вступила в Євросоюз, і якщо подивитися, я колись сказав, 89, 88, 90 роки є багато проїзду, тоді такі часи були, треба було йти, заробляли ми, йшли ми за кордон, продавали дещо, а період розпаду СССР, ну, я побував на Румунії. Тепер Румунія пішла далеко вперед, дороги дуже, і все розвинуто. І інфраструктура туристична дуже розвинута. На туризм ми зараз побуваємо на вулиці, ще й подивимося, скільки є лавок, скільки люди живуть на продажу всяких реліквій для туристів. Ну і зараз, перебуваючи на цьому кладовищі біля церкви, я би хотів підсумувати, що бачимо, що життя цих людей, які тут поховані, вони зображені на цьому пам'ятнику, і це би було ще цікаво, я вам розповів про там 3 історії, але тут приблизно можна подивитися, навіть тут є заправка, людина робила на заправці, і там є до того кожний віршик. Дуже цікава історія цього кладовища, я говорю, що це є спадок ЮНЕСКО. Що хочу сказати, що ми там десь рвемо за якимось на Закарпатті якісь вітряки будувати. Я розумію, що потрібно. Я думаю, що наші гори унікальні всюди, і перспектива для розвитку нашого регіону. Чомусь ми Закарпаття в туристичному відношенні дуже відстаємо. Чомусь у нас ще йдуть якісь там щось, що би лиш не робили, а на Івано-Франківщині, і в Румунії, і тому, а Закарпаття чомусь у туристичному відстає. Але це зараз ми вийдемо на вулицю, покажемо, як місцеве населення заробляє на туризмі. Дуже багато є цікавих, але для того треба працювати і місцевому населенню. Я колись говорив, що у Брустурах дуже багато є давніх всяких будинків, які ще збереглися, які треба теж якихось виділити коштів, підремонтувати, не робити якийсь такий централізований музей, а зробити якісь шляхи до кожного будиночка, і це теж буде туристична принада. А десь зробити так, як десь в горах, там десь, я все казав в Турбаті, хтось противники цього чи так, аби Тячівський район також підтягнувся і Закарпаття у своєму туристичному розвитку. Це моя така думка. Я маю право на таку думку. Хтось має право на вітряки, хтось право на гідроелектростанції, хоча це все корисно також, але
Це одно має бути в гармонії з природою, а не щось таке, що буде змінювати ландшафт, змінювати природу. Зараз знаходимося на вулиці, яка прилегла до веселого кладовища коло церкви. Бачимо, що Румунія дуже багато цікавих усяких експонатів для продажу туризму. Ці вещі продаються по цілій Європі. Бачимо, кожна лавка унікальна і цікава по-своєму. Це все витвори народного мистецтва. А якщо десь побуваєте, можете багато чого дізнатися і купити на місцевому ринку. Що лиш тут не побачите на цьому. Тут багато. Тут багато і вишивок народних, і гуцулки, як по-нашому казати, того, що дивіться, скільки бачите. Ціни, наприклад, на плаття 200 лей. 200 лей помножіть на 9, то це приблизно 1800 таке плаття. Або тут рубашка, наприклад, 150 лей. Множимо на 9 і приблизно знаємо ціни. От дивіться, тут жіночі рубашки, теж 150 лей. Тут маємо і народні шапки. Дивіться, яка цікава, стільки цікавого виготовляє. Наша Тячівщина дуже відстає у розвитку народного. Нема багато народних умільців. Ще на Івано-Франківщині щось є. Бачимо, скільки люди працюють над тим. Туриста треба зацікавити, аби турист мав щось в тому. Ми, можливо, думаємо, що туризм, ми не готові до туризму, можу казати, того, що дуже треба багато працювати над туризмом. Дивіться. Унікальна це лавка і приносить, я думаю, доходи. Румунські тут платки і румунська водка, цуйка. Ціна скільки? 6 лей. 6 лей. 6 раз. Взяти би собі одну бутилку. Які цікаві, красиві шедеври. А тут цікаві тайстри по-нашому. З такими давно ходили. І дуже красиві експонати. А це вино, так? Тільки водка стоїть. 6 лей. Це мені одяке. Що це таке? Колодязь. Це самогонка? Не, палінка. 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 А це вино чи палінка теж? Я не знаю добрий по-русски,